26-річний Олександр Лукашець майже 3 роки служив у підрозділі тактико-оперативного реагування патрульної поліції Рівненщини. Це, мабуть, був перший рік служби моєї, що мені запам'яталось. Хлопчина біля стадіо, там на вулиці Коперника, з гранатою бігав і там кричав, що мені там зірве. То ми були на тій ситуації, там один з наших колег, Кучерук Валентин, того хлопця там затримав, повалив, накрив собою. Там взагалі там сюжет майже для фільму. Минулого тижня колишній патрульний склав присягу вдруге. Тепер як голова територіальної громади. Акліматизувався, колектив досить хороший. Я вже сміявся, у мене в торі було 51 людина нас, і з них було 3 дівчини. А тут навпаки, виходить, десь у нас там 30, а і 4 чоловіки тільки, то мені так трохи незвично. Підпорядковуються новому голові 9 сіл, одне з них – Переписянка, яке залишилося лише на карті. В планах, от в мене було б дуже добре, я був би радий, якби мене вдалося за час своєї каденції створити житлово-комунальне господарство. У нас його попросту немає. Там розібратися з водою. У нас є центральне водозабезпечення, але воно належним чином не працює. Крім того, Олександр Лукашець хоче залучати підприємців, які б збагачували громаду, та має у планах відновити на території села Деражне парк забутих фігур. Як мінімум його спочатку очистити, відновити ці фігурки, щоб просто не було цих чагарників. Будемо там по тому прикладу тунеля кохання якось спробувати рухатись і Олександрійського парку, там в лісі зроблений. Є на кого рівнятися, скажімо так. Сам Олександр родом із Деражного, тому каже, як ніхто знає, що потрібно для громади. Та додає, що покійний батько теж був головою сільської ради у Деражному. Мені хочеться, якби то там пафосно не звучало, продовжити в якійсь мірі там його справу. Бо він цим жив. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.